Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого ютуб-каналу. До вашої уваги наступні лоти на аукціоні Віоліті. Тут різні копані і не тільки речі. Ось, будуть виставлятись на аукціоні Віоліті. Ну, перший лот буде, це у нас така ось величезна пряга. Ось, чи конина, можу, точно не можу сказати. Не знаю, ну вона ось така ось велика. Має у нас розмір, у нас в неї буде 10 сантиметрів довжину і в ширину, 5, може трошки більше, ну 5 десь так сантиметрів в ширину. Ось така ось цікава мідна, така тяжка пряга. Ось і наступний лот, ось така ось пряга. Якимось цікавим зацепом, тип, дається як під мову виріб, ну не знаю, не можу сказати, може теж від конини, може не від конини, ось точно сказати не можу, ну ось така ось цікава річ. Так, наступне, що у нас є на продаж і буде виставлятися, це наступний лот, це у нас ось такі ось ножиці, дуже цікаві. Вони у нас копані. Викопали в піску і, в принципі, зразу почали її працювати. Ні, я вибачаюсь, вони не копані. Вони були знайдені в на горищі. В такомусь стані. Не знаю, чи клейма є, нема. Вони, в принципі, не реставрувалися. Які є, такі є. Ось людині, яка хоче їх відреставрувати, може придбати їх на аукціоні Віоліті. Ось такі ось цікаві ножиці. Замок, на жаль, без ключа. Таким скрузним отвором. Ну, доволі такі раритетна стара річ. Клейм, здається, у нас тут немає. Ну, доволі такий великий замок, що у нас тут. 11,5 сантиметрів і в ширину 6,5 сантиметрів. Ось такий ось цікавий замок. Віддати відкрити не змогли, так воно з кільцями і потрапило. Я думаю, що замок можна, хто знає, чи людина підбере, може відреставрує. Нагадую, клейм не бачу, може почистити клейма і будуть. Ну, їх таких видимих я не бачу. Ось. Ну, наступний наша річ. Це ось такий замок. Такий замочок. Латунний він. Такий складається враження, що саморобний. Ось такий якість виготовлення. Він працює, є в наявності ключик, відкривається, видно, що не, ну так зроблено, не. Не виплавлений, не ковкою, а саморобний. Так, у нас закривається віконечко. Ось такий ось прикольний замочок. Клейм, на жаль, немає. Але річ доволі така цікава. Хто колекціонує замочки, я думаю, що буде цікаво собі придбати в колекцію. Ось такий замочок з таким ось ключиком. Так, ну це ми відкладемо. І, на мою думку, один із цікавих
буде лотів на аукціоні. Це лот ось таких ось хрестиків. Один з них срібний. Ось почнемо з срібного хрестика. Ось такий він. Має проби. Має проби, значить срібло. Такий був, звісно, супер-супер хрестик, але, на жаль, обломаний. Може, теж латунний, бо видно, що обломаний вже дуже давно. Латунний ось такий ось хрестик. Шкода, що не цілий, комусь на антураж піде. Думаю, буде дуже чудова річ. Цей хрестик, здається, у нас срібний, але на вид ні, але він латунний. Ось теж такий ось цікавенький. Ось це ціленький. Так, це у нас хрестик мідний, здається. Може, помиляюсь. Теж якийсь старенький, але вже був з обломаним вушком. Ну і був він загнутий, його розгинали, щоб прочитати, побачити там хрестик. Ну і останній хрестик даний колекції. Це у нас такий ось хрестик невеличкий, ціленький, вушком. Також є старенький. Ось, ну, пресований. Видно, що випресунули. Теж, здається, мідний. Зараз візьмемо ваги і зважимо ось цей срібний хрестик. Так, взяв я наші ваги. Виставив на грами. Зараз побачимо, що у нас по 6,2 13 грама показують по даному хрестику. Ось. На цьому наше відео буде завершено. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Ще будуть цікаві лоти, ще будуть цікаві речі до вашої уваги. Всім до побачення. Пишіть коментарі. Попрошу всіх підписатися. Порекомендувати друзям. Я думаю, буде теж їм цікаво. Всім до побачення. До нових зустрічей.